Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. ФАВБЕК. Підтримуємо український футбол. Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні. І все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата. Перемогу у цьому матчі якраз таки дозволить практично гарантувати собі четверте місце, або ж стимулу, або UFS Old Boys, але кому підсумку це вдасться? UFS Old Boys робить перший крок для цього, до речі, 1-0 стає рахунок. Десятий Юрій Павлик, 30-й Євгеній Бошняк та номер 14 Владислав Севобородьков. UFS Old Boys відбито в такому складі. Іщенко. Коцепут. Коцепут на хід віде на Іщенка. Встигає проштовхнути м'яч повз голкіпера Іщенко і 2-0. З боку UFS і можливість для швидкої контратаки. Стимула. Вишняк завдає удару. Так, ну що ж, у нас завершиться перший тайм. Все-таки червоних карток показано не буде. Ні для Росильного, ні для Маслова. Лише жовтою для Росильного все обмежилося. Максименко. Удар відбувається у підсумку. Кунда знову змушений вступати у гру. Добровський підключає Коцепуда, той у центр зміщується, обходить кошака, виходить віч-навіч і забиває Коцепут, оформлюючи дубль. Сходинку у таборі прорад від дивізіону «Урбан». Закидання на Павлика, ось момент, який завершується голом Стимула. Гол красивий. А закидання вперед від Бошняка. Цю передачу перехоплено Іщенко. Старак наздоганяє м'яч і з розгляду вона пробиває. Катаранчук біля м'яча. Пробиває зі штрафного, але звалюється м'яч із ноги. Миколи Полякова. Представникам Стимула. Це один з лідерів команди разом із Масловим, а тим часом Старак. Навіть сказати, що саме UFS відібрав чемпіонський титул у ФАВБЕК і подарував його саме благодійному фонду Юрія Василишина.